Чи має ваша місія докази присутності російських військових у Східній Україні? Спеціальна моніторингова місія провела інтерв'ю з двома особами, які заявили, що є членами озброєного підрозділу Збройних сил Російської Федерації. Ви маєте на увазі Олександрова та Єрофєєва? Так. Їх заарештували на території України. Вони заявили, що прибули туди з наказом спостерігати за ситуацією, і що вони вже бували на території України з такими самими наказами. Вони також сказали спеціальній моніторинговій місії, що перетнули міждержавний кордон між Україною і Росією озброєними та у супроводі свого командира. Ми повідомляли про пересування великої кількості військової техніки зі східної частини Донбасу в його західну частину. Ми повідомляли, що бачили на неконтрольованій урядом території осіб з розпізнавальними знаками Російської Федерації на уніформах. Ми повідомляли про особливі типи та моделі озброєнь, що їх ми бачили на неконтрольованій урядом території. Зрештою, ми повідомляли про сліди гусеничної техніки на міжнародному кордоні між Україною та Росією. Чи достатньо цього для визнання Росії стороною конфлікту? Це не справа спеціальної моніторингової місії вказувати пальцем у будь-якому напрямку. Наше завдання – встановити факти і повідомити про них. Висновки з наших звітів повинні зробити інші. Днями ви відвідали кілька міст по обидві сторони лінії розмежування. Якою є загальна ситуація там? Бо об'єктивної інформації на цю тему обмаль. І чи ви особисто бачили якісь разючі різниці у ситуації по різні боки лінії розмежування? Насамперед, ситуація на лінії розмежування у Луганській та Донецькій областях відрізняється. На Луганщині ситуація на лінії розмежування є досить стабільною, статичною і передбачуваною. Часто бої там починаються у той самий час і в тих самих місцях. У Донецькій області ситуація набагато нестабільніша. Напруга є дуже високою всюди, і в ДНР, і в ЛНР, і на контрольованій урядом території. Взаємна довіра між сторонами є обмеженою, або її немає взагалі. Готовність до бою по обидва боки лінії розмежування є дуже високою. Крім того, ми побачили, що сторони конфлікту по обидва боки лінії розмежування окопуються. По обидва боки споруджено важкі фортифікації, особливо це стосується гарячих точок. А чи відрізняється життя звичайної людини у містах, підконтрольних Україні і в цих республіках? У Донецьку та в Луганську ми переночували у готелях, тобто це можливо. Там є водопостачання, електрика, магазини, наскільки це можливо, забезпечені товарами. У містах можна цілком нормально жити, особливо в Луганську. Там досить спокійно. Ситуація в Донецьку відрізняється, особливо в його західній частині. Там ситуація мілітаризована, багато блокпостів, зброї, людей у камуфляжі на вулицях. Різниця відчувається навіть між різними районами одного міста.